На вашу думку, перепуск на систему у цьому році значно ускладнила систему вступу для абітурієнтів з Донецького, Луганського? Так, вона ускладнила. Але з іншого боку, знаєте, це також питання життя і смерті. Так? Як тут бойові дії, якщо є такі проблеми, як з війною, то іноді може і правильно, що десь їх не пустили. Знаєте. Вони пропустили рік. Це погано, звичайно. Я, наприклад, вступив з 4-го разу в університет. Да? Я не був член партії і хотів вчитися на філософії, я не міг. З 4-го разу. Звичайно, тоді не було війни.